19 липня футбольний клуб Олександрія привів свій перший поєдинок у футбольному сезоні 2015-2016. Гра відбувалася на виїзді на стадіоні Арена Львів. Багато гравців нашої команди вперше отримали можливість зіграти у прем'єр-лізі і одразу проти Донецького шахтаря. Олександрійцям довелося доволі непросто проти гранду українського футболу. Однак зіграли вони досить непогано. Наші гравці показали достойну гру, організовано оборонялися і провели кілька небезпечних. Спечних контратак. Однак з реалізацією гольових моментів в Олександрії, на жаль, не склалося. Натомість гірники свої шанси не втрачали. На 23-й хвилині Алекс Тейшера відкрив рахунок у матчі. А за 10 хвилин до завершення поєдинку все той же Шейра потужним ударом під поперечину подвоїв перевагу господарів. У підсумку поєдинок так і завершився з рахунком 2-0 на користь Донецького шахтаря. У другому турі нового сезону прем'єр-ліги, яка відтепер, до речі, має назву Ліга Парі. Матч Олександрія зіграє проти Запорізького металурга. Поєдинок відбудеться на стадіоні Ніка 26 липня, початок о 19.30.